Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні хотів би поділитися з вами чудовою Божою обіцянкою. Давайте відкриємо наші Біблії, книга Псалми, 50 глава, 15 вірш. Там написані такі слова. І до мене покличу в день недолі. Я тебе порятую. Ти ж прославиш мене. В першій частині цього вірша Господь, звертаючись до нас, людей, каже, що ми, люди, маючи різні проблеми, маючи різні труднощі, будь-то фінансові, будь-то проблеми в сім'ї, чи проблеми зі здоров'ям, що в наш час дуже актуально. Ми, маючи ці всі проблеми, маємо звертатися до Бога за підтримкою, за допомогою, звертатися в молитві, просити в нього допомоги. І Господь в другій частині цього вірша дає нам чудову обіцянку, що Він порятує нас від всього зла. Він допоможе нам, Він нас укріпить, Він нас не залишить, Він завжди буде з нами. І також в кінці вже цього вірша звучать такі слова. Ти ж прославиш мене. Я гадаю, що кожен з нас не зможе порахувати кількість благословінь, які Бог нам посилає кожного дня. Тому хочу, щоб в нас було відкрите серце, щоб в нас було вдячне серце, щоб ми дякую Богу за кожен прожитий день і за все, що Він для нас робить. Амінь.